За добу в зоні проведення операції об'єднаних сил один український військовий загинув, ще троє отримали поранення. На Луганському напрямку зафіксовано 12 ворожих провокацій. У чверті випадків окупанти застосували міномети. На Донецькій ділянці лінії розмежування бойовики 36 разів порушили режим припинення вогню. У 6 епізодах терористичні угруповання використали заборонене озброєння. Щодо ситуації на лінії фронту станом на сьогодні, 23 травня. З опівночі станом на ранок вже зафіксовано 10 прицільних ворожих обстрілів оборонних позицій підрозділів об'єднаних сил. Зокрема, о 5 ранку із заборонених мінськими домовленостями мінометів калібру 120 мм ворог випустив протягом години понад 10 мін по наших захисниках Зайцевого. Провокаційні обстріли, застосовуючи піхотне озброєння, ворог вів в бік оборонних позицій підрозділів об'єднаних сил поблизу населених пунктів Новозванівка, Новоолександрівка, Зайцеве, Водяне, Широкине, Павлопіль та Верхньоторецьке. Підрозділи об'єднаних сил ведуть активну оборону. З початку доби втрат серед наших захисників немає. Північна Корея запросила журналістів із деяких країн, щоб ті стали свідками демонтажу тестового ядерного полігону Пунгері. Однак список представників ЗМІ з Південної Кореї Пхеньян довго відмовлявся затверджувати через військові навчання, які проводять Сеул і Вашингтон. Втім, напередодні пул південнокорейських журналістів усе-таки затвердили. Про це оголосило Міністерство уніфікації Південної Кореї. Этим утром правительство представило список из 8 журналистов северной стороне через канал коммуникации Пханмунджом, и северная сторона приняла этот список. Інші журналісти вже прибули в північнокорейський порт Вонсан. Однак їм кажуть, що поїздка на Пунгері поки що неможлива через погану погоду. Як передбачається, так влада намагається їх затримати, щоб дочекатися південнокорейських журналістів. Тим часом переговори на вищому рівні між Північною і Південною Кореєю найімовірніше відновляться після 25 червня, коли закінчаться військові навчання. Про це повідомив представник Південнокорейської президентської адміністрації у Вашингтоні. Заяву він зробив після завершення зустрічі президентів Дональда Трампа і Мун Джеїна. Два лидера обсудили недавние заявления Северной Кореи в отношении Южной Кореи и США, а также пути решения любых проблем, которые могут возникнуть в процессе денуклеаризации КНДР. Держсекретар США Майк Помпео на прес-конференции також зазначив, що, як і раніше, триває підготовка до зустрічі президента Дональда Трампа і голови КНДР Кім Чен Ына. Вона запланована на 12 червня і повинна пройти в Сінгапурі. Раніше Кім Чен Ын заявляв, що через військові навчання саміт виявився під загрозою зриву. В індійському місті Кожикоді спалах рідкісної й смертельно небезпечної вірусної інфекції Ніпах. За даними Міністерства охорони здоров'я, уже загинуло 10 осіб. Крім того, виявлено нові випадки захворювання. Взяты анализы у 18 человек. В 12 случаях результат положительный. Вирус Нипах викликає важкі респіраторні захворювання або може привести до запалення мозку, енцефаліту. Спочатку в людей виникають такі самі симптоми, як під час грипу. Потім з'являються ознаки гострого енцефаліту, запаморочення, сонливість і змінений стан свідомості. Іноді розвивається атипова пневмонія. Ліків і вакцин від вірусу Нипах немає. Лікування складається з інтенсивної підтримувальної терапії. Смерть настає у майже 75% випадків. А у тих небагатьох людей, які одужали, через деякий час може розвинутися енцефаліт. Вірус передається через рідкі виділення організму людини. Природні носії інфекції – представники сімейства криланових, що харчуються плодами, тобто летючі собаки і лисиці. Причину спалаху захворювання в Кожикоді поки з'ясовують. Однак передбачається, що рукокрилі занесли інфекцію в колодязь, з якого люди беруть воду. Индийское правительство направило в Кожикоде команду под руководством директора Национального центра по контролю за болезнями Суджита Кумара, чтобы провести профилактику и обеспечить безопасность. В команде 7 экспертов, в том числе ветеринарный врач. В Индии уже были два спалахи вирусной инфекции Нипах у 2001 и 2007 роках. Тоді загалом захворіла 71 особа, 54 людини померли. Країни Євросоюзу затвердили початок торгових переговорів з Австралією і Новою Зеландією. Брюссель прагне створити нові альянси на тлі напружених торгових відносин із Вашингтоном. Єврокомісар із торгівлі Сесілія Мальмстрем
яка веде переговори від імені 28 країн-членів блоку, сказала, що відвідає обидві держави в червні. Перший раунд переговорів почнеться в Брюсселі в липні. Эти две страны – важные друзья и союзники. Они входят в круг друзей, которые верят в хорошую торговлю и многосторонний подход. Для нас экономически выгодно заключить с ними соглашение. Это поставит наши компании на одну ступень с конкурентами из других стран транстихоокеанского партнерства. Як передбачають європейські політики, широкомасштабні домовленості в довгостроковій перспективі можуть збільшити експорт ЄС в Австралію і Нову Зеландію на третину. Втім, на європейських ринках звучать протести проти імпорту фермерської продукції, зокрема масла і яловичини. Блок – третій за величиною торговельний партнер і Австралії, і Нової Зеландії. Після обрання Дональда Трампа президентом, плани на торговий альянс між ЄС і США були заморожені. Брюссель почав шукати інші відкриті ринки і укладати торговельні договори. Раніше ЄС затвердив подібні угоди з Японією, Мексикою, Сінгапуром і В'єтнамом. Також він веде переговори з країнами Меркосур – Аргентиною, Бразилією, Парагваєм і Уругваєм. Сильні зливи викликали стихійне лихо на південному заході Шрі-Ланки. Повені торкнулося близько 38 тисяч осіб у 6 районах. Влада повідомляє про 8 загиблих. Пошкоджено або зруйновано близько 1000 будинків. Мы уже выделили 3 вида сил для эвакуации людей. Более 5000 спасателей уже отправлены в 6 сильно пострадавших районов. Людей эвакуируют из низин, где 4 головні річки вийшли з берегів. У 4 районах також оголошено червоний рівень загрози зсуву ґрунту. Евакуйованих розміщують у 80 таборах. У всіх водосховищах відкривають зливні шлюзи. За даними метеорологів, найближчими днями дощі продовжаться, часом із сильними поривами вітру. Південно-західний мусон господарює на Шрі-Ланці з травня по вересень. Тут це наймокріший час у році, а з листопада по лютий на цей острів в Індійському океані приходить північно-західний мусон. Нагадаємо, 2 роки тому в результаті літніх повеней на Шрі-Ланці загинули або пропало безвісті близько 200 людей. Жвавий ринок Біріога в центрі столиці Руанди. Це єдине у місті секонд-хенд. Продавці з'їжджаються сюди щоп'ятниці, щоб купувати товар за вигідною ціною. Раніше в Кігалі було 5 секонд-хендів. 4 вже закриті. Влада має намір повністю відмовитися від імпорту поношеного одягу. Для цього поки збільшила мита на його ввезення. Багато продавців побоюються, що залишаться без засобів до існування. Этот бизнес – моя единственная надежда. Благодаря ему я зарабатываю. Теперь мои дети перестали ходить в школу, потому что продажи упали. Секонд-хенд хорош тем, что даже если мало денег, можно купить ребенку приличную одежду. Сейчас дети в моем районе ходят раздетые, потому что родители не могут позволить себе купить им одежду. Руандійська влада каже, що заборона на імпорт секонд-хенду допоможе місцевим виробникам одягу. Наша главная цель – поддержать игроков рынка, понять, что им нужно для роста. Мы не просто открываем для них рынок, мы хотим понять, как сделать их конкурентоспособными. Виробники с этим полностью согласны. Решение правительства очень положительное. Оно может способствовать созданию рабочих мест, открытию больших возможностей для бизнеса в Руанде. Втім, впровадити заборону виявилося не так просто. У відповідь на введення мит США пригрозили Руанді позбавити її пільг на експорт руандійської текстильної продукції на американський ринок. Пільги були введені згідно з актом про зростання і можливості Африки. Згідно з ним, Руанда взяла на себе зобов'язання не вводити заборону з огляду на те, що в країну секонд-хенд імпортується переважно зі США. У минулому від введення мит на вживаний одяг через це відмовилися Танзанія, Уганда і Кенія. Однак Руанда не дуже залежить від експорту текстилю в США. Експерти вважають, що влада не відмовиться від планів заборонити секонд-хенд. За цим парканом – індонезійська в'язниця Чіпінан. А якщо пройти за ворота, то можна почути музику і потрапити у справжню кав'ярню. Тут варять і подають каву тільки ув'язнені. Їх навчають професії баристи. Проект запустив фонд «Джера», заснований колишніми ув'язненими. Наша задача – подготовить к нормальной жизни тех, кто скоро выйдет из тюрьмы. Обучение проходят заключенные, которым осталось отбывать наказание 1 год.
Для участі у програмі треба успішно пройти співбесіду, яку проводить начальник в'язниці або його підлеглі. Потім кандидати 2 тижні вивчають теорію, дізнаються, як варити каву, обслуговувати клієнтів і навіть як управляти кафе. Після цього починається практика. За роботу у в'язничній кав'ярні платять по $100 на місяць. Ці гроші можна переказати родині або отримати після виходу на волю. Тим, хто успішно склав іспити, благодійний фонд допомагає знайти роботу. Причому зарплата в колишніх ув'язнених така сама, як і в інших барист. Індонезієць Баю вийшов із в'язниці у вересні минулого року. Відтоді працює в кафе, відкритому фондом GRA. Каже, нова професія подарувала йому надію. У майбутньому хоче переїхати в Дубай. Я горжусь своим умением. Раньше я был заключенным, которого считали преступником, а теперь я будто заново родился. Думаю, если бывший заключенный способен создавать что-то хорошее, то он может гордиться перед своими родителями и друзьями. Психологи вважають, така програма допоможе колишнім злочинцям стати на виправний шлях, і вони більше не повернуться до в'язниці. Это хорошее дело, у них появляется второй шанс. Ведь проблема бывших заключенных в том, что им часто не найти работы. У в'язниці Чіпінан 4000 ув'язнених. Зараз майже 170 з них навчаються на барист. Програму підтримує і влада країни. Під кафе, де працюють колишні злочинці, вона виділила ділянку землі. Усього вже створено 3 таких заклади. Найближчим часом фонд GRA планує відкрити ще кілька. При цьому він сподівається, що проект продовжить підтримувати уряд і спонсори. На зелених просторах приватної ферми в Джермантауні веде приголомшливий урок американський етноботанік Хайден Стеббінс. Він розповідає слухачам про їстівні рослини, які багато хто вважає просто бур'янами. Мы прогуляемся по округе и узнаем о различных видах растений. Потом поговорим об их целебных или ядовитых свойствах. Поговорим и о съедобных растениях. Мы также соберем их, заварим из них чай и приготовим разные блюда. Для фермерів Кульбаба – злісний бур'ян, але в неї їстівні й квітка, і листя зі... але в неї їстівні й квітка, і листя зі стеблом, і корінь. Годиться в їжу і часник черешковий. Його молоде листя можна додавати в салати. Воно багате на клітковину, вітамін і цинк. А корінь за смаком нагадує хрін. Ця рослина чужорідна для Америки і загрожує існуванню місцевих видів. На думку етноботаніка, збираючи його, люди принесуть користь і собі, і природі. Это похоже на грандиозную охоту за сокровищами. Чем больше углубляешься в эту тему, тем больше познаешь. Меня очень взволновало то, что я узнала о дикой мяте. Ее еще называют плющом. Она расплодилась по всему моему саду, но я и не подозревала о ее съедобных свойствах. Хейден Стеббінс вважає, що знання про рослини допоможуть людям воз'єднатися з природою і безкоштовно отримувати корисну їжу. Теперь существует такое понятие. Есть природа, а есть люди в городах. Где-то посередине находятся фермы, но там существует деление на сорняки и культурные растения. Думаю, нам нужно работать на земле так, чтобы не стало этого ложного разделения. Етноботанік проводить курси кілька разів на місяць. Вони проходять у штатах Коннектикут, Пенсильванія і Нью-Йорк. Одне заняття триває 3-4 години і коштує від 35 до $75. Охочих навчитися багато. На курсах можна не тільки дізнатися про їстівні рослини, а й навчитися готувати з них салати, пасти і напої.